Традиційно навесні та восени Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків влаштовує для містян свято хорової музики. Цього разу не обійшлось без сюрпризів. Цього року ми приймаємо хор з Києва, хор «Пектораль», які нас гостинно прийняли в Києві, коли ми мали авторські концерти Володимира Волонтера, ювілейні авторські концерти. Програма концерту, який влаштували в Римо-католицькому кафедральному соборі Святого Мартина, особлива. Це практично виключно західноєвропейська музика. Це музика Баха, музика Генделя, Моцарта, епоха барокко, пізній романтизм, Зельолі, Пелуччі. Всі твори духовні в стінах храму, за словами художнього керівника та диригента Володимира Волонтера, набувають особливого змісту та звучання. Робота над цими творами співаків всього хорового колективу – це не просто вивчення музики, це вдосконалення своєї душі, в першу чергу, на прикладах отої високої духовної музики, в основі якої канонічні тексти, і однозначно композитори не просто так писали оці духовні твори. Це дуже відповідально. Але і ті, хто не співає, хто присутній при цьому співі, вони співають свої душі, і разом створюється та справжня атмосфера високої духовності, без якої, звичайно, майбутнього в світі немає. Виконання жодної композиції не залишилось без овацій. Глядачів, а твір «Очі наш» присутні слухали стоячи. Виступи юних хористів не залишили байдужими нікого, ті, в свою чергу, пообіцяли тішити поціновувачів мистецтва і надалі. Oh,